Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо взагалі DEX проекту StoneFi. Це децентралізована біржа, на якій можна обмінювати різну криптовалюту, робити стейкінг, фармінг і так далі. Як ви пам'ятаєте, StoneFi – це AMM з DEX на блокчейні TON. Він забезпечує майже нульову комісію, мінімальне проскальзування, дуже простий інтерфейс і пряму інтеграцію з блокчейном TON. Ми говорили в минулому відео про переваги, взагалі про децентралізацію, про проскальзування, про дуже низькі комісії, і тепер ми мусимо зосередитись на таких темах, як ми можемо заробити і що таке взагалі DEX. Ми оглянемо цю платформу, щоб оглянути, і ми натискаємо на перейти в додаток, і відповідно попадаємо на StoneFi DEX. Що нам тут цікаво? Нас тут цікавить те, що ми можемо обмінювати в першу чергу будь-який токен. Наприклад, ми хочемо обміняти, наприклад, токен GZT на, наприклад, STON. Бачимо, що можемо вибрати будь-який сліпич, навіть самий менший 0.1, також можна вибрати ще менший, і натискаємо Apply. Беремо, наприклад, 10 USDT і перекидаємо на STON. Відповідно, ми отримаємо дуже низький сліпеч. Як ви бачите, комісія надзвичайно низенька, і ми можемо обміняти будь-яку валюту на будь-яку. Або, наприклад, вибрати USDC і зробити те саме з ним. Ви бачите, наскільки низька комісія насправді. Ідемо далі. У нас є ліквідність. Це саме цікаво, тому що саме тут ми можемо давати ліквідність і відповідно заробляти якісь певні кошти. Наприклад, якщо у нас є USDT, тобто USDT і TON, ми можемо перейти в деталі, побачити, що тут у нас найбільший TVL, майже 1 мільйон доларів, і прибуток в день 2,46%. Це дуже круто. Бачимо, що тут загально положено 443 тисячі USDT і 200 тисяч токенів TON. Один TON коштує приблизно 2 долара. Відповідно, ми можемо натиснути «Додати ліквідність», додати, наприклад, 10 USDT, додати тони і відповідно підключити гаманець і додати. Так само тут низенька дуже ліквідність. Отож, ми можемо також вибрати будь-який інший, наприклад, ми хочемо тон стон. Так само можемо додати ліквідність, натискаємо 5 тон, додається 4 стон і так само додаємо ліквідність. Це все, що вам треба знати. Відповідно, одне із основних треба дивитися саме на волюм або сортувати, наприклад, по IP24, це у нас найбільше 100 тон, 15% в день, це дуже круто. Або можемо дивитись по TVL загальному, де найбільше токенів було закинуто. Йдемо далі, це у нас фармінг. Фармінг – це тоді, коли ми ложимо монети тон і отримуємо їх взамін через рік або тоді, коли ми хочемо, але ставка на рік 15,85%. Що ми можемо тут нас цікавого? Ми кладемо пару тон стон, отримуємо 15%. Наприклад, якщо ми йдемо в Provide Liquidity, ми можемо побачити, що ми кладемо, наприклад, 10 тонів, і відповідно з них ми отримуємо 1,58 і так далі. Тобто це також хороша сума. І ми йдемо далі до стейкінгу. Стейкінг – це ми стейкаємо токени STON, можемо голосувати за них, маємо силу ArkenStone і отримуємо GemStone, які можна трансферити, можна трейдити, холдити і так далі. Отож, ми бачимо, що ціна STONу 1,33 долара, загально застейкано STONів 21 мільйон, supply ми бачимо і GemStone supply також бачимо. Що можемо тут робити? У нас є тут вкладки MyStake, New Stakes і Unstaked. Тобто MyStake ми відповідно можемо вибрати токен, наприклад, STON. У нас він єдиний. Наприклад, ми хочемо положити на 1000 токенів STON, це десь 2000 доларів. Відповідно, якщо 3 місяці, то ми враховуємо, що в нас буде винагорода 125 гемстонів за 3 місяці. І відповідно DAO Voting Power, це означає DAO сила голосування буде 0,014. Це не дуже багато. Якщо ми беремо на 6 місяців, наша ставка збільшується в 2 рази, 12 місяців ще в 2 рази і в 24 місяці ще в 2 рази. Це саме вигідне, тому що за 2 роки ви отримаєте 1000 гемстон, тобто 100% до вашого прибутку, дуже надійним чином, і 0,16 до Power. Тобто це дуже крута показник. Якщо ми умовно візьмемо 100, побачимо, що у нас буде набагато менший Power, а якщо візьмемо, наприклад,
10 тисяч токенів, то отримаємо 1,62 тисячі токен стану. Отож, що на таке Arkenstone? Arkenstone – це у нас governance токен, який для грантів і холдерів, які беруть участь в процесі створення Stone Protocol, відповідно ми його отримуємо, можемо голосувати за нього. Тут ми можемо побачити взагалі, що ми стейкаємо, а тут ми можемо анстейкнути токени, коли ми вже нажали на стейкінг. Отож, друзі, це всі види заробітку, також ви можете купляти токен Stone і відповідно заробляти на самому курсі. Отож, друзі, беріть участь в StoneFi, заробляйте на ньому кошти та до зустрічі.